кришталь, порцеляна, срібло та емалі. Понад 50 видів старовинних флаконів зі всього світу можна побачити на виставці у Вікторія Мюзіум. Тут представлені кращі зразки 19-го та початку 20-го століть. Навіть набори періоду Наполеона III із залишками парфумів. Наша Ася Хазова на власні очі побачила цю красу. І всі подробиці далі. Кожна українська жінка може відчути себе справжньою леді у музеї Victoria Museums. Проте сьогодні мова піде не про капелюшки та сукні. Мова піде про флакони для парфумів. Експонати зі всього світу, зокрема з Бельгії, Франції, Канади та Англії, представлені на експозиції. Її створювали фахівці 2 місяці. Проте, щоб зібрати колекцію, знадобилося близько 4 років. Це різноманіття, воно дає змогу трошки розширити уявлення про ті часи, які вже остались в минулому, і, на жаль, для України вони стерті. І хоч історія України була досить складною, Вікторія Лисенко каже, що, можливо, тут є флакони і українських панянок. Я вважаю, що серед цих флаконів є ті флакони, які могли належати українському естеблішменту, наприклад, модниці Заньковецькій, а були ці українки, яка дуже багато подорожувала. Анастасія Григорук – вінтажна блогерка. У соцмережі у неї понад 260 тисяч підписників. У музеї проводить авторську екскурсію та читає лекцію про вікторіанську моду і жахи вікторіанського часу. Каже, здавалося б, флакон для парфумів – це дрібничка, але він доповнює образ леді, доповнює її життя. Я думаю, що це неймовірно, тому що ти можеш постояти і подумати, в якої саме леді був саме оцей флакон. Хто нею користувався? Чому вона обрала саме такий? Тому що дуже часто дівчата придумували і власний дизайн флакону, тобто це ж усе був ручний розпис, так? Це була їхня фантазія. Тому це така дуже особиста річ, через яку ти можеш пізнати людину. Або принаймні придумати, якою ж ця леді могла бути. Анастасія Григорук каже, виставка флаконів для парфумів – це подорож у часі, яка надихає сьогодні. Мені сподобався дуже зелений флакон, тому що він мені трішечки нагадує жасмін з мультику «Аладдін». От він такий трішки у її стилі. Але ще мені дуже подобається ось цей синій флакон з дифузором, тому що я собі навіть уявляю, як дівчина стояла і, можливо, ось так наносила якось на себе парфум. Оксана Силка – докторка історичних наук, зберігачка фонду музею. Розповіла, що на виставці представлено майже весь асортимент продукції флаконів, який був представлений у 19 столітті. У той період існувало лише 2 типи флаконів – сплеш, які закривалися пробкою, та з пульверізатором. Проте існувала велика кількість технологій виготовлення, серед яких скляне, порцелянове та кришталеве виробництво, також представлені срібні флакони. Окрасу нашої колекції є флакони, які носилися на шатлеті. Ви можете бачити на нашій сукні. Це невеличкі флакони, які одягалися на пояс. Пояс – це шатлен, це пояс. А туди наливалися або, скажімо так, знаєте, дуже ароматні, надзвичайно ароматні парфуми або аміачна сіль. На балах або на світських раутах панянки були, по-перше, вони одягнені в корсет, вони були перетягнуті. В невеличких приміщеннях знаходилася велика кількість людей. Була задуха і вони втрачали свідомість. Єдиним способом для того, щоб привести панянку до тями, потрібно було відкрити цей флакончик і вдихнути на повні груди. У 19 столітті флакони не маркували. Проте у колекції є унікальний експонат, де виробник залишив своє маркування на футлярі. Там було написано «Париж, Пале-Рояль 48-49» і все. Пале-Рояль – це королівський палац в Парижі, графів Орлеанських. 48-49 для будь-якого історика, я її істориком, це дата французької революції. Для того, щоб у 21 столітті кожен міг доторкнутися до парфумерної історії, у музеї вигадали флешмоб. Ми думаємо, зараз от ми такий вигадали флешмоб, щоб люди приносили, обмінювалися своїми колекціями, приносили флакони для парфумів, оставляли їх отут на столі, в нас є спеціальне місце, і можна, по-перше, обмінятися, по-друге, оставити про себе цю історію, зробити таку накличку. Ті експонати, які дійсно цікаві для майбутнього, ми збережемо в фондах. Відвідати виставку «Флаконовий рай» можна до 28 січня. Ася Хазова, Аніта Копаленко. Новини «Правда тут».